Міністр оборони підтвердив, що жертв постраждалих у результаті вибухів немає. На ранковому брифінгу Степан Полторак також повідомив, що пожежа не завдала відчутної шкоди обороноздатності країни, оскільки переважна частина боєприпасів була розподілена по інших базах та складах. Наразі вживаються всі заходи щодо локалізації пожежі та недопущення жертв серед мирного населення. Зокрема, я хотів би навести, що створена кордон, зона безпеки, для того, щоб попередити враження особового складу і мирного населення. Це вже не перший випадок проведення диверсій на наших об'єктах стратегічного значення. Ще в 2015 році, в грудні місяці, подібний випадок був. Було клін на цих складах, видано відповідне розпорядження по посиленню охорони і оборони всіх об'єктів, де зберігається озброєння, техніка і боєприпасів.